Напередодні опалювального сезону, який зовсім недавно, зовсім близько вже нас очікує, наше товариство проведено значні об'єми робіт по заміні газопроводів, по ремонту газопроводів, по ремонту і заміні газорегулюючого обладнання, в тому числі і в бюджетних організаціях і установах. Разом з тим залишається ще провести ряд організаційних, а також і технічних робіт для того, щоб успішно пройшов сезон в цьому році. Що я маю на увазі? Перш за все, ми в тих котельнях і паливних, де було відсутнє газопостачання протягом більше як півроку, необхідно провести пусконалагоджувальні роботи. Без проведення таких робіт і відповідного їх оформлення ми не маємо права відновлювати газопостачання. Тому, хто цього ще не зробив, слід зробити. Слідуюче питання – це наведення порядку у навчанні тих працівників, які будуть здійснювати контроль за опаленням і здійснювати саме опалення, і оформлення відповідних наказів по кожній організації, установі про відповідальних осіб. Мається на увазі відповідальна особа перша – це керівник організації, а далі оператори, які повинні мати відповідні посвідчення про навчання, про курси, які вони пройшли, а також інші документи, про які всі керівники організації установ знають. Ну і одне з таких питань фінансових, які теж слід би відпрацювати, це питання розрахунку і оплати тих коштів, які за роботи, які наше товариство виконало у всіх організаціях, установах у минулому періоді. На превеликий жаль, є ще певні суми коштів, які заборгували нам, а ми в свою чергу не можемо їх отримати і здійснювати нормально свої функції по відновленню газопостачання. Що стосується приватного сектору, тут практично кожне господарство, кожен житель району має відповідні свої опалювальні установки, котли так звані. Вони повинні теж в належному стані їх отримувати, здійснювати контроль за їхньою роботою, може, різні організації, установи, які займаються цими питаннями, які мають ліцензію на цей вид діяльності, а також може здійснювати і наше товариство при укладенні певних договорів, відповідних договорів з нами на виконання тих видів робіт. Але в цілому, я ще раз сказав, що ми цього року замінили понад 4 кілометри газопроводів, відремонтували 15 кілометрів газопроводів, тому сьогодні газові мережі готові до забезпечення природним газом всіх населених пунктів району. Я думаю, що ми більш успішно пройдемо цей опалювальний сезон, ніж був він у минулому році.